буде 8 станцій. Відзення 1500 кілометрів. Так, тут задня частина, тут передня частина. І ще будується, і ще будується. Отак воно і буває. Їдеш десь, їдеш, а тут раз і зустрів знайомого. Це ще мій канал. Тяжко на камеру говорити, так? Да? Нема що сказати. Куди воно поричало, не зрозуміло. Коротше, тут половина терев'єхи це українці, щоб ви розуміли. Більше половини. Доброго дня, друзі. Виїжджаємо в Іспанію. Виїжджаю з дач. Заряджений на 515 кілометрів. Нам потрібно буде проїхати десь майже 3000 кілометрів. Все, тепер ми будемо бачити, скільки ми проїдемо на одному заряді. Виглядає автопоїзд таким чином. Плед стоїть. Останній у нас самокат, 3 велосипеди. Ну і вперед. Вирішили заїхати протестувати станцію. 360 кВт, каже. Але ж не всі автівки можуть приймати таку потужність. Наша автівка, наприклад, може приймати 250 кВт, і то, якщо прогріта батарейка. Батарейку, на жаль, ми не встигли прогріти, тому що вирішили в останню хвилину на неї заїхати. Але ж тим не менш, виглядає це все отак. Зарядка току. В цій тока є 4 станції. 3 з них по 160 і одна найпотужніша 360 кВт. І таким чином тут можна підзарядитися за 10 хвилин з максимальною потужністю і в принципі під'їхати на око, щось з'їсти, тому що ми виїхали, нічого не з'їли, як завжди. І зараз на око можна буде дозарядитися. Тому якраз тут ми отримаємо 200 кВт, а там ми будемо отримувати 120 кВт максимально. І то, якщо ті станції працюють. Ці станції нові, тож я думаю, що ті, які стоять на око, їх може спеціально не міняють, тому що який сенс того. Але ж тут немає ніякої інфраструктури. Єдине, що тут є, якась кафешка сільська. Під'їхали ми, як завжди, майже на нулях. Там залишок був кілометрів 20 максимально. А для чого так робити? А для того, щоб отримувати максимальну потужність, як от в даній станції. Якщо ви в червоній зоні, то можете отримати максимальну потужність. Вже ми отримуємо майже 200 кВт. Така сама історія, як і суперчарджер. Бачите, як це має виглядати? Тобто тут ще буде кімната відпочинку, я так думаю. Ага, тут буде 8 станцій, тож тепер подорожувати стане набагато легше. Поки дитинка заряджається бутербродом з дружиною, ми заряджаємось суперчарджером. Блін, ну реально 10 хвилин і 50% ми отримаємо. Доїхали до Львова, щось якийсь рекорд поставили, виїхали десь приблизно в 2 години дня, а зараз 17:15 ми сюди доїхали. 15 хвилин я тут намагаюсь підключитися, от нарешті мені вдалося. Чому так? Тому що черга, тобто 2 станції зайнято і один шнурок не працює взагалі. Тобто можна було б 2 CCS підключити, але один шнурок не працює, тому вийшла невдачка. Да? І зараз ми під'їхали до Тесли, ось стрічка стоїть, а вона заряджається чадемо. Ну і нам трошки повезло, тому що я приїхав на бубліку, як завжди. Зараз вже 5-7 кілометрів. Я вже отримую 118 кВт і в принципі цього достатньо. Можна щось перекусити, випити кави та рухатись далі. А далі ми вже будемо заряджатися в Польщі. Так, добрий вечір, 12 година, по польському вже. Ми в Жешові, заїхали на заправку, на суперчарджер точніше. Прийшлось тут почекати 10 хвилин, бо людина заряджалась до 100%. Йому дуже потрібно було вайку до 100% зарядити. Може якийсь фетиш, я не знаю.
А нам просто з велосипедами тут в Жешові незручно трохи. Ми в принципі під'їжджаємо тільки на дві станції, які якраз були і зайняті. Тому на одній стояв поляк на Іксові, а на другій стояв поляк на Вайці. Тож почекали 10 хвилин, заїхали, вже заряджаємось, 124 кВт маємо. Це вам, звичайно, не як в Україні 200 кВт, а всього-навсього 124. Так, проїхав я за сьогодні 700 км разом з кордоном. Як зазвичай на яму через Рушів їхали, там коли немає людей, то полякам трохи скучно, вони відправляють всіх на яму. Сьогодні ще потрібно доїхати до Кракова, не знаю як це буде, ще 200 км, але спробую. Під'їхали на суперчарджер з залишком 4 км. Таке також буває. Що зробиш? Вже в Кракові. Зараз 5 хвилин зарядимось, щоб доїхати до Малої. Та і завтра приїдемо тут, зарядимось так як треба, та й поїдемо далі на Познань. Тож, нарешті виїжджаємо з Кракова. З дитинкою попрощалися, до відзення. Їдемо от сюди. От, йолки-палки, щось у нас навігація зависла. Тут декілька зупиночок буде. І в кінцевому результаті маємо доїхати в Іспанію, але десь зупинимось на якихось озерах. Ну тож, в путь дорожку. Коротше кажучи, встряли ми в пробку. Стоїмо вже може хвилин 20 перед платилкою. От якраз заїжджаємо. Але це перед Катовіцями, там, мабуть, ремонтують дорогу, тому що тут така пробка, що капець. Ще, мабуть, півгодини втратимо. Тож будьте уважні та обережні, як їдете по А4. Спокійно доїхали сюди, зараз зарядимось і поїдемо далі. Це виглядає таким чином, якраз навпроти Макдональдса. Так, чекай, а як нам заїхати? Можна сюди передом заїхати. Чик. Все, йдемо заряджатись. Якраз навпроти Макдональдса можна піти з'їсти щось. Типу морозива. Щось інше їсти я там не раджу. 1500 км на годину заливає. Але це буде недовго, до 40%. А далі швидкість заряду буде стрімко падати. Але ж я надіюсь, що нові батарейки, які придумують, а вже придумали, будуть заряджатись до 90% з повною потужністю. Все, добре, підемо з'їмо морозива і через хвилин 20 їдемо далі. Коротше кажучи, поки перекусили, то вже машина зарядилася майже на 500 км, плюс 402 км додали нам, що нам більше як достатньо. Отже, газуємо далі на Прагу, а там буде видно. Доїхали до Брно, тут трошки незручно заїжджати на суперчарджер, вже 250 кВт дає, у нас там залишок щось 150 км було, 160, щось таке, ну, трохи навалюємо. Якщо заряду вистачає, то можна їхати 155, бо з причіпом, якщо їдеш з причіпом, то обмеження 155 км максимально. І 143 обмеження по круїз-контролю. Суперчарджер виглядає таким чином. Тут старенькі стоять. Навіть шкода якась тут стала. Щось заряджає теж. Мабуть, тут є дозвіл на зарядку на цих суперчарджерах. А ми заїхали по-українськи.
Бо інакше нам прийдеться збити той стовпчик. Скоріше за все, що зарядка не дотягнеться. Хоча тут провід досить довгий. Треба спробувати, може і дотягнеться. Ну я вирішив заїхати так, щоб не приплюснутися до цього стовпчика. Тож заряджаємось. Вон тут зарядитися буквально хвилин, може 10 треба. Для того, щоб доїхати до Праги, до суперчарджера наступного. Справа в тім, що суперчарджери трошки розташовані незручно, тому ми до Праги б не доїхали від Оломовця, бо туди було 300 з копійками. То прийшлось би або повільно їхати, або їхати швидко та заїжджати сюди, на Брно. Тож ми заїхали в Брно, зараз швиденько зарядимось і поїдемо далі. Заїжджаємо в Австрію. Так, вже підключились. 20 км залишок. Я вмію так їздити. Тож не повторюйте за мною. Суперчарджер, також тут всі нові суперчарджери. Ну, в Австрії, в Німеччині вже 100% всі суперчарджери поміняли на нові. Виглядає зарядочка таким чином. Тут стоять такі різнокольорові Тесли. Ми на якийсь червоненький припаркувалися. Хтось її обклеїв. Тож, проїхали вже 500 кілометрів, ще нам лишилось 2200 всього-навсього. Но за перший день такої поїздки ми просто приїхали з України в Краків, там відпочили пару днів. Але скажу так, за день поїздки по Європі потрібно, за перший день потрібно проїхати мінімум 1000 кілометрів. Але далі вже буде трошки тяжче їхати по 1000 кілометрів, тож майте на увазі, що будете проїжджати 700-800, то максимально. Тому що в принципі заганяти себе немає сенсу кудись незрозуміло куди. Тому в принципі в мене маршрут такий. Проїжджаю першу 1000 і далі по 800 км і 100% доїжджаємо до місця. Можливо, що зупинимось десь на озері Комо, наприклад. Там пару днів також можна відпочити і їхати далі. Тут недалеко від суперчарджерів, ось зразу поряд, є така кафешка цікава. Тільки що в неї зайшли, подивились, старенькі автомати заправочні стоять. От. Якщо комусь потрібно зарядитись чи заправитись, ось можна. До речі. Так, тут задня частина, тут передня частина. Цікава концепція, єдине, що тут немає ніякого кондиціонеру, тому що трошки тут жарковато. Можна погуляти в футбол настільний, можна щось тут ще можна посидіти, попити пиво, ну, теж можна. А взяти його де те пиво? Тут, да? Але його тут немає, на жаль. Можна покидати дротики, до речі. А ні, є ось пиво, до речі. Пиво-автомат. Клас, каже. Їдемо, лайки, підписка. Після суперчарджера, зарядившись, виїхали. Ну, коротше кажучи, поки шукали готель, то зарядились на 400 км. Але виїхати то ми виїхали. Але їдемо зараз не по автобану, а по другорядній дорозі. Тому що на автобані там все стоїть. Погодка зараз шепче, йде дощ, але краще хоч якось їхати, чим просто стояти на автобані. Тож я взяв дві карти, подивився і обидві малюють, що Tesla малює, що Google Maps малює, що проблеми на автобані, дуже велика пробка. Таке також буває. Тож ми на цій пробці втратимо приблизно годину. Так, 9 година вечора. Під'їхали на суперчарджер, який називається Мегенхофен, Австрія. 240 кВт мені тут давало, вже почало трошки знижувати потужність. Але саме цікаве тут, що це якийсь здоровенний хаб. Я взагалі не розумію, яка тут має бути потужність, бо тут
Стоять отакі 350 кВт зарядні станції, у кожної по 4 шнурка. Ну це просто, блін, ураган. І їх тут стільки, що я спочатку просто не побачив суперчарджерів. Думав, що їх тут нема. Тут стоять і суперчарджери, і ці зарядки, і іоніті, вон. Дивіться скільки їх, ціла грядка. Якісь гігавати потужності, йолки-палки. Якщо це стане на цю зарядку по одній машині, як же воно буде її тягнути, я не розумію. А, до речі, все це, бачите, сонячні панелі стоять. І ще будуються, і ще будуються. Дивіться. 35, да, я порахував всіх зарядок. Плюс-менш потужних ще 5. І того, йолки-палки, 40 зарядок. І 10 суперчарджерів, ну точно 50, вгадав. Це, звісно, да. Ну що, зараз заряджаємось на відсотків 70 та їдемо далі, щоб не втрачати час. Вже забронювали готель під Мюнхеном. Тож думаємо сьогодні до Мюнхена доїхати. Майже 11 година. Доїхали ми вчора до Мюнхену. Зараз знаходимося на суперчарджері, якраз біля Тесли. Ваттерстатен, якось називається суперчарджер. Тут он KFC є, Макдональдс є, а ось і Тесла. Якщо потрібно щось поремонтувати, то можна зразу і заїхати. Так виглядають суперчарджери. Якраз нам дуже зручно під'їжджати. Зручний під'їзд. І тут також їх трошки є. Грядка. Аж туди до кінця. Поки ми перекусили в Макдональдсі, вже зарядились майже повністю. 511 кілометрів. Тому в принципі можемо їхати далі. Але поки ми тут їли, під'їхала людина. Ось у нас ззаду, може її знімати не можна, не знаю. Ремонтує суперчарджер. Заїхали знову в Австрію. Потрапили в пробочку. Тому що тут після тунелю навіщось перекрили дорогу. Як завжди ніхто там нічого не робить, просто вона перекрита. І от такі у нас види. Швейцарські Альпи. Єдине, що погано, що в Швейцарії обмеження 120. Це вам не німці. Де обмежень нема взагалі. До речі, ми коли їдемо з причіпом, то в нас трошки по-іншому рахує заїзди на суперчарджери. Рахує, що нам потрібно заїхати саме на суперчарджер, на який зручно заряджатися з причепом. Але нам навпаки незручно, тому що ми можемо проїхати декілька суперчарджерів і аж потім зупинитись. От як зараз. Я, наприклад, 3 рази змінював маршрут, щоб доїхати до червоної зони, тому що з червоної зони автівка заряджається швидше, причому набагато швидше. Тому чекайте, бо мені треба прокласти маршрут, бо я зараз проїду той суперчарджер. Блін, заїхав на суперчарджер, а він старого зразка. Звик до німців, що в них вже всі суперчарджери замінені, а тут заїхали в Швейцарію, а тут вони, на жаль, не всі замінені. Тож дає нам 122 кВт, 123 максимум. Ой боже. Коротше кажучи, якщо їдете по суперчарджерам, то слідкуйте, які суперчарджери попереду. Що так сталося? Тому що я 3 рази змінював суперчарджер, бо я їду з причіпом. І у мене така ситуація, що на причіп воно рахує трохи по-іншому. В принципі, запускає на суперчарджери, до яких зручно під'їхати з причіпом. Ну, чи є така можливість. Тут, якби в мене, то можливість є. Я під'їду куди завгодно. Але справа в тому, що суперчарджер дуже повільний і втрачати час не хочеться, то
То ще зараз трошечки заправлюсь і поїдемо далі. Рядка суперчарджерів, але я вже тут тим років і пам'яті тим суперчарджерам, вже про них забули давним-давно. Один такий, а другий такий. CCS і Type 2. Доброго здоров'я! Зустріли нашого підписника знову. Знову? А як ваші справи? Нічого, їздимо, подорожуємо. Нам навіть цікаво, а що ви тут робите? Їдемо в Мілан, Так, а там що? там відправляємо любиму тещу додому. Так, а далі? А далі ми їдемо на озеро, а далі додому в Америку. От такі у вас доми. Бачите, як люди їздять? В Мілан, а потім додому в Америку. Так і треба їздити. Це Доброго Артур. дня. Артур, привіт. Привіт. От вам і Полістар, гарна машинка. У нас така була, ми вже її продали. Отак воно і буває. Їдеш десь їдеш, а тут раз і зустрів знайомого. А ти думаєш, вона тобі дасть зарядитись тут? Churchill 3B. Отак от запускається суперчарджер для сторонніх автівок. Зелененький вже індикатор горить, що значить пішла зарядка. І все. Да, і воно нам показує. І тепер заряджаємо Тесла заряджає Polestar. поліестра і від зарядки суперчарджер. О, 122 кВт. Нормально дає. А це в тебе тесловська Ну, так. трога, так? Да? Ну це що, А як ти туди заходиш? А ну покажи. Ну, щось все, я не ти знаю. вибираєш Charge Your Other EV. Charge Your EV, зрозумів. І тут на мапі вибираєш зарядки. І ти бачиш, які зарядки там є для... До речі, не всі Тесла, я думав, що вони всі Тесла дають. Тесла дає не всі Ні-ні-ні. зарядки для Да- чужих да- машин. Дає тільки ті, які вільні Да, більш-менш. які не завантажують. Така вийшов, також подорожує. Та ми шуруємо, заїхали до Малої в Краков і шуруємо по прямій на озеро Кома, а далі на Іспанію. А, ми До були в знайомих. Іспанії, це вже назад їдемо. Я вже 5 тисяч на ньому намотав. Отак от. На поліестрі людина вже 5 тисяч намотала. А скільки він коштував? Давай розкажи. Оренда і таке інше. У мене Це оренда, ж повноприводний. я його брав більше, ніж на місяць. В Герцу брав 34 дні. 835 доларів, навіть менше, ніж 800 євро. $834 на 34 дні. Я вважаю, що це в принципі на шару. А скільки зарядки стали тобі? Та я не рахував. Я заряджаюся тільки на Теслі, я на оцих, в них є брелок, Ага. ти будь-яку зарядку брелком вона відкривається і заряджає. Ну, А тоді не рахує- безкоштовно. Не безкоштовно. Тоді рахує, тоді прийде рахунок від Герца. Пізніше. Ну досить зручно, вам не потрібно ні за що платити, потім рахунок прийшов, ви оплатили та і все. До речі, ось поки ми стоїмо, також бачу Вайку з велосипедами, бачите? От така цікава зустріч з людиною, яка живе в Америці, але чомусь опинилася незрозуміло де, в Швейцарії. Я вже запутався, де я сам. Тільки що був в Німеччині, потім був в Австрії, потім в Швейцарії. Да. Ну тут все поряд. Вчора також 4 країни було. Ну добре, тож люди, лайк вам. Вам також гарного відпочинку. Дякую. Їдемо вниз. Коротше, все ж таки вирішили заїхати на озеро Кома. Зупинилися за 65 км на суперчарджері. Називається він Arbedo Castione. І вже тут всі розмовляють на італійському, хоч це ще Швейцарія, але мабуть така собі Швейцарія. Таке враження, що ми заїхали в Італію. Нам, в принципі, заряджатися не потрібно було, але дитина захотіла їсти в туалет і таке інше, тому ми зупинилися. Справа в тім, що на останній зарядці, на якій ми заряджалися, то ми не витрачали електрику зараз, поки доїхали з одного суперчарджера на інший, а навпаки додавали. Ну це так, я утрірую. Справа в тім, що якщо ви спускаєтесь з гори, то машина заряджається. І в мене досить довгий час було намальовано 342 км, а потім стало 347,
350 там з чимось і таке інше. І в кінцевому результаті сюди під'їхали, було 333. Отже, могли доїхати собі спокійно до того кома, в той готель, але я вирішив все ж таки вже поїсти і доїхати більш-менш зарядженим туди, щоб потім не мучитися, де ж зарядитись. Отже, покажу, де ми стоїмо. Тут така цікава зарядочка. Декілька суперчарджерів останнього покоління. Трієчка під'їхала. Декілька суперчарджерів, далі там CCS стоять. І тут ви можете щось поїсти. Тут є, до речі, ресторан, ми зразу не зрозуміли. Замовили піцу, але можна було замовити собі якийсь стейк. Я думаю, що не просто якийсь, а досить непоганий стейк. Я так розумію, що всі власники сидять отут на вулиці, зараз і обідають. А ми тут присіли, п'ємо по лимонадику, а далі ресторанчик. Принесли нам піцу, як її з'їсти, не зовсім зрозуміло. Ось моя лапця, а піца розміром в 3 рази більше. Ми йдемо в машину. А ось мій папа. Це ще мій канал. І Тяжко на камеру говорити, да? Нема що сказати. ось такі у нас види. Ось так. Ось так, тут гарно. О, щось поричало там щось. Ух, та ти що. Куди воно речить? Ось же заправка для нього якраз. Куди воно поричало, не зрозуміло. Заїхали на заправочку, а тут якраз така штучка, якщо комусь щось потрібно, можна придбати. Нам потрібно, ні? Беремо? Ні? Сьогодні не будемо? Ну, ми сьогодні не будемо. Якось пізніше трошки. Ми вже в'їхали в Італію, просто подивіться на цей вид. Його вже немає. Вузькі вулочки. Як це? Як? Все ж таки зупинились на озері Кома, заїхали аж в Біладжо, можете подивитися, де воно знаходиться. Коротше, досить далеко, можна так сказати. По карті може і недалеко, але щоб сюди доїхати по горам, це капут. Доїхали, коротше кажучи, десь в 12, мабуть, ночі. От, зараз гуляємо і дивимося на ці красоти. Тут паромчики ходять кожні 15 хвилин. Можна переїхати на інший берег. До речі, інший берег це вже Швейцарія. Паромчик прибуває. Зараз ми на ньому поїдемо на той берег. Фактично в Швейцарію. Так, ми зараз на паромі. Буде цікаво, як це працює. Тож ми вирішили. Ми вже каталися якби на паромі на Сицилію, коли їздили. А зараз прокатаємося в такому маленькому паромчику. Так от він виглядає. Так от автівки заїжджають. Піднявся на 3-й поверх. Вон ще один паромчик їде нам. Ми від'їхали, а він їде. Нам не обов'язково було сідати на паром, але їхати тією дорогою, щоб ви розуміли, це отам от, по тим горам. Блін, ми годину їхали, щоб сюди доїхати. А нам буквально кілометрів, може, 35, ну 40 сили. І оце все ми проїхали під морем по Серпантину. Ну, та Серпантину не було, але дуже вузька дорога і швидше, ніж 40-50 км на годину їхати неможливо було. Під'їжджаємо. Зайняло в нас це максимум 10 хвилин.
ось причал. І це вже Швейцарія. Швейцарія Ой, що? Що? А що? Швейцарія? Це? Якась Швейцарія. Мінаджо. Лугано. А я вже думав, Швейцарія. що це Швейцарія. Так, значить так, зупинились Dorno Ovest Italy. Швидкість заряду аж 40 кВт. Ні, 30, брешу. Ні, 40, брешу. Коротше, як завжди, потрібно дивитись, на який суперчарджер ви їдете, швидкісний або ні, і не заїжджати на оці повільні суперчарджери, тому що тут робити реально нема чого. Ну я вже заїхав, тому що дівчата, як завжди, захотіли в туалет, тому прийшлось заїхати. Хоч у мене там залишок ходу, 153 км, мені не обов'язково було сюди заїжджати. А так, щоб ви розуміли, суперчарджерів в принципі у нас вистачає, то можу показати наш маршрут повністю. Ось наш повністю маршрут, як ми їдемо до Торрев'єхи. Скільки тут? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 суперчарджерів нам треба проїхати. Чому так мало кіловат? Тому що це старий суперчарджер повільний. От, виглядає таким чином. Йолки-палки, тут навіть Tesla дозволяє заряджатись стороннім автівкам. Навіщо, якщо тут і так все зайнято, не зрозуміло. От такий тут автогріль є посеред дороги. Це автобан, а посеред нього розташований такий от автогріль. Місточок і там кафешечка, ресторанчик. Тож може бути. Що, їдемо по Італії. Заїхали на суперчарджер, хоча можна було на нього і не заїжджати, бо у нас 180 км лишалося. Але хочу вам показати, де ми саме знаходимося. Тут вже 200 кВт тільки що навалювало, впало до 190. 200 км маємо заряду, називається Вараззе. Отже, їх тут грядка штук 12, я думаю. Виглядає все отак. І от ми на набережній. О, тут можна сісти щось з'їсти, до речі. Ресторанчики, катерочки усілякі. І біленькі, і чорненькі. До речі, перепаркувався тут біля нас Lotus. Перший раз бачу електричний Lotus. Так він виглядає. Отак натягнутий шнурок. Вон бачите, чому порозбивали ці штуки? Тому що лотуси всілякі заїжджають. І їм заїхати не досить зручно. Але виглядає цікава тачка. Лотус. Що за лотус такий цікавий? Доїхали нарешті до Кан. От така тут зарядочка. Досить багато новеньких суперчарджерів. Отже, наші показники. Проїхали ми 2771 км, спалили 835 кВт. О, а що це у нас 29 кВт зарядка? О, яка цікава зарядка. Та ні, йому гаплить. Щось йому болить. 29 кВт і все. Така грядка суперчарджерів вже стареньких можна їх назвати, але вони 250 кВт. І така грядка останнього покоління. Тут є Макдональдс або щось на нього схоже. Можна щось з'їсти. Там також є якийсь торговий центр або що, зараз піду гляну. Коротше, в принципі, є себе чим зайняти. Щось вже їсти хочеться. Треба щось з'їсти. – 11 година ранку. У нас залишок 112 кілометрів.
нас щось настоятельно відправляє назад. 39 кілометрів на зарядку, але щось нема бажання туди доїхати, тому я відключив причіп, щоб воно нормально порахувало, і воно нам порахувало, що нам 66 кілометрів до суперчарджера. Будемо намагатися не фотографуватися сьогодні, але ж вчора нам це не вдалося. В принципі, тут обмеження 100 км на годину, не зрозуміло яким чином. О, так французи літають, дивіться. Отак, підрізає, залітає. Що це за Рено таке, Рефейс? Машина перевернута. Людей достають, капець. Достали. Яким чином вона перевернулась, не зрозуміло. Буває і таке. Їдемо на тоненькому. Нам потрібно 15 км проїхати, а у нас є тільки на 25. Кондьор я виключити не можу, бо 33 градуси ззовні, тому він шурує на повну. Доїжджаємо майже на бубликах, але врятував спуск, тому у нас ще є залишок 6 км. Є! О, їх тут багато є. Ох, тут всі звірі і квакають. Такий галас, що жах. 3000 вже є, і скажу я вам, це було непросто. Раніше, коли я їздив, якось було веселіше проїжджати ці відстані, а зараз ну таке собі. Коротше кажучи, поки ми снідали, суперчарджер вирішив, ну точніше, мабуть, підпалились контакти в нього, і він вирішив давати нам 44 кВт. І замість того, щоб зарядитись повністю, ми зарядились на 350 км. Зустрів по дорозі раритет. Зарядилися на 85%. Наступна зупинка Іспанія. Скоріш за все, доїжджаємо до Барселони. Вже бачимо гори іспанські. І під'їжджаємо знову до платилки. Блін, як вони набридли ці платилки. 10 євро знову. Блін, в Іспанію приїхали одні, так? 22 градуси. Злива. Хіба таке буває? Я думаю, очки мені вже не потрібні. Аквапланування. Так, ми на зарядці Hospitalet de Infant Spain. В принципі, є кафешка, можна щось з'їсти. Також дозволено стороннім автівкам заряджатись. І тут вже стоять нові суперчарджери. Я так розумію, що це досить нова зарядка, яка дозволяє заряджатись кому попало, бо тут швидкість досить велика. Тобто, самі розумієте, потужності вистачає. Нарешті доїхали ми до Торрев'єхи. Вже тут на суперчарджері в загальному проїхали 4000 кілометрів. От тут є декілька суперчарджерів, вам покажу. Тут пару штук. О, тут наш біженець, який мене зустрів. Доброго дня, наш біженець, звати його Антон. Доброго дня. Як ваші справи? Прекрасно. А ну, розкажіть мені, будь ласка, що ви тут робите взагалі? Що ми робимо? Займаємося Теслами, ремонтуємо Тесли, продаємо Тесли, здаємо в оренду. Чим ще можна займатися, правда? Тільки Теслами. Так. Дуже приїхало наших багато біженців, які потребують допомоги за своїми автомобілями, бо приїхали, там обслуговувались на ТСК, а ТСК в Іспанії немає. Тому куди всі їдуть? Їдуть до Антона. Коротше, тут половина Торрев'єхи – це українці, щоб ви розуміли. Більша половина. І Аліканте, і Торрев'єха. Всі, хто вирішив переїхати в Іспанію, переїхали в Аліканте і в Торрев'єху. Звертайтесь. Якщо в нас зламається Тесла, ми заїдемо. Так навалює, що наче і на Іспанію. Заїхали зарядитись в Аліканте на суперчарджер, вже батарейка трошки підсіла. І у нас така ситуація, що у нас 1 кілометр лишився. Черга на суперчарджер, навіть ззаду там все зайнято, стоїть черга.
машини 3, ну ми вже перші в черзі. І справа в тім, що якщо у вас недостатньо запасу ходу, то кондьор може все з'їсти. І ви тут прямо біля суперчарджера і зупинитесь. Як може статися у нас. Ну, чекаємо. Тим паче тут не працює чомусь із скільки їх тут 8 нових суперчарджерів, 3 не працює. Нарешті ми стали на зарядочку. Хочу вам показати, яка тут черга. От працює. Стоїть 5 машин, заряджається. 2 зарядки не працює, хоч вони й нові. І черга ще стоїть машин. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 машин черги. Можете собі уявити ситуацію. А тут всі заряджаються до повного, тому що тут торговий центр і в принципі їхати далі якби і нема куди, тому вони сюди приїжджають, щоб зарядитись повністю. І всі стоять до останнього. Стоїть 5 Тесел і всі з різних країн. Голландець, українець, німець, датчанин та бельгієць. Тож, друзі, вирішили поїхати на Пальму де Майорка на паромі. Там паркуємось. Там є така парковочка для легкових автівок. І от там, от в тому будиночку, можна взяти тікет. Там береться тікет і вам кажуть, коли ви маєте прибути в порт. Ми мали би прибути в 21:30, зараз 21:20. Встигли заїхати поїсти. Окей. Цікава історія. Все, їдемо нагору. О, капець. Як це тут проїхати? Досить вузенько для нас. У мене такі маленькі. Так. Виїхали нагору. Досить нормальне місце. Все виглядає таким чином. Досить потужний паром. Ми знаходимося на самій горі, на самому верхньому поверсі. Ми тут замовили зразу каюту, тому що ми відправляємося о 10-й, а прибуваємо о 6-й, тож нам потрібно десь переночувати. Просто ранку. Заїхали на Майорку і їдемо на суперчарджер. Від порта він знаходиться в 20 кілометрах. Знайшли суперчарджер на Майорці навіть. Ну з ними якась проблема. Що в Аліканте ці нові суперчарджери 3 штуки не працювало. Що тут не працює. От ми стали на один з них, спробували зарядитися, він чисто працює. Каже, зайдіть в додаток і включіться там. Але і в додатку нічого не відбувається. Тому ми переїхали на інший працює, все нормально. Ситуація вже трошки інша. Подорожувати на Теслах можна. Інфраструктура досить розвинена. Навіть на таких островах, як цей, тобто Пальма де Майорка, є суперчарджер. Він, я думаю, вже тут давно є, тому що тут ось 2 штучки стоїть стареньких. Так як ми раніше колись подорожували, коли навіть не було років 5-7 тому назад, коли навіть не було CCS, Чадемо і такого іншого, наприклад, на Сицилії довго шукали, де зарядитись, то зараз ситуація змінилась кардинально. І тепер можна подорожувати і не думаючи про те, а де ж ми зарядимося. Зараз можна зарядитися, в принципі, біля кожного торгового центру, як цей, без ніяких питань. Наїздили 4888 кілометрів в один бік, при цьому спаливши 1500 кВт. Отже, друзі, подорожуйте. Якщо вам потрібна якась допомога, щоб щоб ввімкнути суперчарджер, ми вам обов'язково допоможемо. Отже, підписуйтесь обов'язково.